Привіт. Ось така посилочка прийшла. Зараз я її буду розпаковувати. Кіцюні. Це для котика. Добре запаковано, герметично все. Це ошейник. Ошейник від бліх. Відчуваю, вже йде аромат. Мені навіть чути резиною. Купувала українські ошейники для котика від бліх. Аромати відрізняються. Ну що ж, будемо міряти і побачимо, який буде результат. Тридцять три сантиметри довжина, навіть 33,5. Ось так виглядає цей ошейник на сайті. Від дати замовлення на 36-й день він прийшов. Також іде проти кліщів. Якщо киця ваша гуляє по вулиці, добре його носити, не будуть чіплятися кліщі. Ось. Все як на малюнку. Я задоволена. Надіюсь, котику сподобається. Ну, ось так. Отримали. І можна писати відгук. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, оцінюйте відео. Гарного вам дня. До зустрічі.